11 місяців героїчної боротьби за життя, десятки операцій та харчування через вену. У Дніпрі попрощалися з речницею обласного ДСНС Євгенією Дудкою. На траурну церемонію до храму Різдва Пресвятої Богородиці прийшли сотні людей. Колеги, рятувальники, близькі, рідні, журналісти та поліціянти. Нагадаємо, 10 квітня 2022 року росіяни вгатили по аеропорту Дніпра. Підрозділ рятувальників прибув на гасіння пожежі. Під час ліквідації наслідків обстрілу російські загарбники поцілили по литовищу вдруге. Поранення отримало шестеро ДСНСників, серед них була і Євгенія. Вона постраждала найбільше. Про її відчайдушну боротьбу за життя і якою запам'ятають Євгенію в наступному матеріалі. Попрощатися з пресофіцеркою ДСНС люди йдуть нескінченним потоком. Крім коханого чоловіка, батьків та друзів, сьогодні тут і її колеги. А з першого дня, що вона працювала в головному управлінні, я з нею працював тут, мабуть, роки 5 чи 6 це, нічого не більше. Вона закінчила Харківський університет, але щось їй там не зайшло, вона каже, Вибач, мені так там скучно. Якусь треба таку роботу, щоб кудись виїжджати, якусь таку роботу робити, якийсь ризик був, щоб було в вирі подійся. Євгенії в січні виповнилося 32. Вона працювала у ДСНС з 2018-го. Була керівницею відділу зв'язків з громадськістю. Ми могли телефонувати їй у будь-який час. Вона завжди допомагала зі зйомками та коментарями. Вона була дуже активною, енергійною і дуже любила свою справу. Це була дійсно професіоналка, вона була на своєму місці, вона дуже любила свою службу, просто жила нею. Я бачила, що у людини така жага до життя, такий патріотизм, що просто її можна поставити як за приклад. Це ми всі будемо пам'ятати і пам'ятати її приклад і наслідувати його. Звичайно, Росія причетна до її смерті. Це ми будемо завжди пам'ятати. Женя неодноразово була й гостею прес-центру відкритого. Останній раз до нашої студії вона прийшла рік тому. 7 березня розказувала про ситуацію на вокзалі та як рятувальники зустрічали переселенців, які тікали від війни. Наш спікер Євгенія Дудка, речниця управління головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Ми обладнали дві польових кухні, де роздається гарячі напої і гарячий обід. Тому люди не залишаться без їжі. Вже за місяць рятувальниця відправиться на свій останній виїзд. Це було 10 квітня минулого року. Це був повторний обстріл аеропорту. Зранку ми ще її записали. Вона давала зведення за минулу ніч, який був ракетний обстріл, а пізніше вона поїхала туди зі своїми побратимами фільмувати ці всі злочини, які росіяни чинили тоді, чи чинять, продовжують чинити у нас в Україні. І це був шок, коли ми дізналися про поранення 6 рятувальників. Тоді, менш ніж рік тому, на виїзді був і чоловік Євгенії. Ігор теж отримав поранення, та стан рятувальниці був найважчий. Євгенія перед трагедією хотіла зняти бронежилет, але саме металеві пластини врятували її життя. Проте один уламок все ж таки залетів під нього. Далі покажемо архівні кадри. Я знайшов Євгенію Васильовну Дудку. Почав намагатися її витягати, але в цей момент вже ноги підвели. Я поруч нею впав, покликав хлопців на допомогу. Дякую, слава Богу, зі мною була аптечка персональна. Наші товариші прийшли, надали Євгенії першу домедичну допомогу. І винесли її, потім винесли мене. Спочатку життя Жені рятували місцеві медики. Вони зробили їй 11 операцій. Потім літаком відправили до клініки Шаріте у Німеччині. Там вона була до лютого. Загоїться всі рани, розчиниться вся кров. Надзвичайниця дописами в соцмережах підбадьорювала українців. Своїм прикладом показувала, що руку опускати не можна. Варто боротися за життя та Україну. Чекаю, коли вже одужую, чекаю свого повернення додому, тому що дуже сумую за своїми всіма колегами, сумую за своєю роботою, сумую за вами всіма журналістами, моїми любимими. І тому маю триматися, маю швидше одужувати,
І сподіваюся, що так скоро і все буде. Значних результатів лікування не було. Наприкінці зими 23-го Євгенія повернулася до Дніпра. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Скоро все стане на свої місця. Хмари розсіються, вигляне сонце, і чергове випробування залишиться в минулому. Написала Євгенія 21 лютого в своєму інстаграмі. Вже за 2 тижні Жені не стало. Ви всі маєте розуміти, життя нам дається один раз. Щирі співчуття рідним та близьким висловлює вся команда «Відкритого». Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».